10 грудня у Міжнародний день захисту прав людини вулицями міста Запоріжжя курсував автобус «Прав людини». Маршрут автобусу був прокладений із зупинками на 6 чекпоінтах – контрольних точках. Кожне місце зупинки автобуса пов'язане з порушенням прав людини. Організаторами екскурсії виступили 7 запорізьких громадських організацій, які займаються захистом прав людини. Обично, коли говорять о правах чоловіка в нашій країні, к сожалению. Зазвичай, коли говорять про права людини, у нашій країні, на жаль, згадують про права людини тільки тоді, коли вони порушуються, частіше за все. Але сьогодні ми говоритимемо не тільки про порушення прав людини, але й про випадки, коли вони дотримуються, коли країна прогресує у цьому напрямку. Тому під час нашої екскурсії ми будемо зупинятися біля місць та говорити і про хороше, і про погане. Місцем зустрічі та першим чекпоінтом стала площа перед Запорізькою міською радою. Минулого року, 16 травня, на цьому місці відбулася акція ЛГБТ-спільноти, під час якої місцевий житель кинув у натовп активістів петарду. Учасникам екскурсії розповіли про його затримання та рішення суду. Його було визнано винним і присуджено штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Наступною зупинкою автобусу став пам'ятний знак людям з ВІЛ-СНІД – червона стрічка, який знаходиться на перетині вулиці Верхньої та проспекту Соборного. На цьому місці учасники дізналися про порушення прав людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, а також про проблеми, пов'язані зі стигмою суспільства та розкриттям позитивного ВІЛ-статусу. Активісти вкотре нагадали, що люди з цим захворюванням мають право не повідомляти про свій стан здоров'я. Досвіду роботи скажу, що здебільшого люди відкриваються, ВІЛ-позитивні люди розкривають свій статус членам родини, близьким людям, тому що це важливо для збереження їх здоров'я. Однак ВІЛ-позитивні особи зіткаються зі стигмою для дискримінації у суспільному житті, наприклад, на робочому місці під час отримання певних послуг, в тому числі медичних. Кожен кейс він унікальний, і ставлення людини можна змінити. Третій чекпоінт – інклюзивний простір у клубі «Рівні можливості», який функціонує при центрі єврейської спільноти «Мазель Тов», що на вулиці Перемоги, 4. На цій локації звернули увагу на те, що в цьому місці, а таких в Запоріжжі дуже мало, дотримуються прав людей з інвалідністю. Зокрема, приміщення є повністю інклюзивним. Автобус рухається далі і зупиняється біля готелю «Театральний». Поруч з ним є дитячий майданчик, де відбулося насильство над дитиною. Ще одне гендерно зумовлене насильство сталося у Олександрівському мікрорайоні. Дівчина йшла в дім, де проживає її батько. У під'їзді на неї був скоєний напад. Сталося це об 11 годині дня. Психологиня Ірина Кураченко зазначає, що хоч українське законодавство стає більш прогресивним у цьому питанні, проте її засмучує той факт, що з назви закону про запобігання та протидію домашньому насильству виключене поняття гендерно зумовлене насильство. І сьогодні в Україні, саме в Запоріжжі, працюють дві мобільні бригади спеціалізовані, які таку мають назву «Поліна», ну неофіційну назву. І це спеціалізовані бригади, які виїжджають на випадки домашнього і гендерно зумовленого насильства. І це дуже такий крок, дуже добрий крок, який допомагає нам надавати спеціалізовані послуги, кваліфіковані послуги всім, хто страждає від домашнього гендерно зумовленого насильства. Однією із нагальних проблем досі залишається питання прав внутрішньопереміщених осіб. Про проблеми переселенців у Запоріжжі розповіла Ірина Чорна. Мене зовут Іра Чорна, як уже представив мене Ростик. Я не очень люблю слово «переселенка», но для понимания, я переселенка из города Донецка, я мама-одиночка, я воспитываю ребенка с инвалидностью, я женщина, и это все вместе добавляет такую множественную дискриминацию и количество проблем, с которыми я сталкиваюсь каждый день. Дорогою на південний мікрорайон Ірина Чорна розповіла учасникам екскурсії про те, як порушуються права внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, про модульне містечко, яке стало 5-ю зупинкою автобуса прав людини. І останній, 6-й чекпоінт – «Лофт Млин», що знаходиться за адресою вулиця Сергія Серікова, 30. 2 роки тому тут був проведений фестиваль рівності.
У 2017 році це був дуже такий трагічний фестиваль, коли люди прийшли поговорити про рівність, прийшли подивитись кіно про рівність, про людей, переміщених особ, про людей з інвалідністю, про ЛГБТ-людей, про жінок, подивитися, як ці права дотримуються, як не дотримуються, подумати про це, проспілкуватися. І цей фестиваль був заблокований декількома сотнями людей, які можна умовно назвати праворадикалами, які дуже агресивно себе вели, які закидували петардами, і внаслідок їхньої такої активності постраждали дві жінки, в яких були дуже такі серйозні ушкодження. Загалом у екскурсії взяли участь близько 20 осіб. По її завершенню автобус прав людини повернувся до відправного пункту Запорізької міської ради. Організатори зазначають, що такий формат вони підгледіли у організаторів антикорупційної екскурсії. Що всі вже втомилися від таких лекцій, тренінгів, таких семінарів, там де людям в такому лекційному форматі щось розповідають. Все ж таки, ось такі поїздки з живими прикладами, з цікавими історіями, з конкретними кейсами, це набагато цікавіше для людей і для людей, які не працюють в громадському секторі. Деяких історій я була вже в курсі, але найбільш мене вразило взагалі кількість випадків домашнього та недомашнього насилля в Україні та в Запоріжжі, зокрема. Бо ми якраз обговорювали це в автобусі, це надзвичайно катастрофічна проблема, і це до неї варто привертати увагу та щось робити з нею.